Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 16 вересня орієнтовно склали. Особового складу близько 54 тисяч 50 осіб ліквідовано, танків 2199, бойових броньованих машин 4690, артилерійських систем 1302 одиниці, РСЗВ 312, засобів ППО 168 одиниць, літаків 250. Гелікоптерів 216, автомобільної техніки та автоцистерн 3550 одиниць, кораблів катерів 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 908, крилатих ракет 233, спеціальної техніки 121 одиниця. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Донецькому напрямках.